Оце наша садова ділянка. Трошки дика і запущена, але навесні дуже красива. Оце така місцинка, де ростуть конвалії. Якісь сині квіточки, назви якої ми не знаємо і досі, але вони дуже і дуже гарні. Отакі красиві і запашні. Це гортензія, яка ще буде тільки квітнути. А оце конвалії. Як вони пахнуть, не передасть жодна відеозйомка.